гроші заробив голод. І не колхозник. Це ж правительство на царство зробило таке. На очах сльози, а в жилах стигне кров і боляче серце відбиває свої ритми. Саме такий стан переживав кожний присутній учасник заходу під час перегляду хроніко-документального фільму, присвяченого страшним рокам геноциду на Україні. А вже ж в останню суботу листопада, багато років поспіль, проходить голодний обід в данину пам'яті померлих під час голодоморів 1922, 33 та 46 років минулого століття. Цю зустріч із минулим організували і провели працівники районного історико-краєзнавчого музею та районного будинку культури «Слава». На меті перш за все було нагадати юним громадянам держави про страшну історію нашого народу, про той жах та поневіряння, про життя та смерть, про правду та брехню, в котрі довгі роки жили люди та нація загалом. Багато матеріалів було засекречено, захоронено на полицях спеціальних органів та комітетів різних служб. Десятки сотень і донині там залишаються. Вони є глухонімими свідками горя і жахіть українського села. Щоб не повторилася така біда, щоб діти знали і пам'ятали про минуле і йшли вільними і впевненими у майбутнє саме сьогодні, дорослі повинні не мовчати, не стояти осторонь, а вболівати за рідну землю, країну, народ. Тому що коли діти, читаючи вірші, говорять про страх, померлі дитячі мрії, житті, коли моляться у віршах за рідну Україну, хочеться не те, що плакати, а хочеться стояти твердо на ногах, не згинатися і вклонятися будь-кому, хочеться відчувати себе гідною людиною, а не безхребетною істотою. Пам'ять на генетичному рівні передає через покоління інформацію про Голодомор, про ті страшні роки. За неї карали смертю, за неї люди йшли на смерть. І сьогодні є дуже важливим подібний момент у вихованні підростаючого покоління, аби наша країна жила і процвітала надалі. Без минулого немає майбутнього, а воно у нас є і заслуговує на те, щоб його знали, вивчали і пам'ятали.